Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Театр змінюється з часом, враховуючи потреби суспільства. Сьогодні будемо говорити про театр, адже цими днями і ми цьогоріч вже будемо говорити про театр, саме про театр Шевченка. До нашої студії ми запросили актора, який вже, мабуть, більшість свого життя пропрацював і дуже виконав багато ролей. Тож, це Володимир Бережницький, заслужений артист України, актор Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка і провідний майстер сцени. Пане Володимире, ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нас, що вдалося. Багато дуже вистав у вас, багато чого зараз відбувається в театрі, але вирвалися, і сьогодні ви у нас. Ну, дякую, що запросили. Вітаю всіх наших шанових телеглядачів. Я сподіваюся, що всі глядачі являються і глядачами нашого театру. І хотів би розповісти про сьогодення театру. Наш театр, як завжди, жив навіть в перші місяці війни широкомасштабної. Перші два місяці ми як волонтери працювали, там все, що могли, ми робили для фронту. А потім ми почали вже працювати, займатися безпосередньо своєю роботою. З концертами виїжджали військові частини і поступово починали грати вистави. Зараз ми повноцінно працюємо, йдуть вистави. І, як не дивно, глядачів завжди, як правило, повен зал. Тому що, здавалося, під час війни по-різному, а тут люди тягнуться до мистецтва. До речі, ми помітили, що всі театри нашого міста саме про так і говорять, що зараз мистецтво приваблює ще більше людей, адже усі розуміють, що відкладаючи на останній день, вже треба просто зараз це робити, бо цього останнього дня може і не бути. Так? Тобто треба використовувати усі можливості. Я думаю, що просто людям хочеться свіжий ковток енергетики, яку вони отримують саме в театрі при живому спілкуванні. Тому що ми просто бачимо очі глядачів, як вони сприймають, з якою наснагою вони йдуть з театру. Просто хочеться працювати. Пане Володимире, зараз є от актори, які говорять, особливо ті, які пропрацювали більшість свого життя в театрі, говорять про те, що такий трошки невеличкий конфлікт поколінь відбувається. Бо прийшли молоді, дуже багато їх, і вони хочуть зовсім іншого бачення театру. Справа в тому, що конфлікт поколінь, він скільки існує театр, стільки він і має місце. Що стосується нашого театру, як не дивно, я в театрі вже 42 роки, застав я молодим театр трошечки інший, там дійсно був конфлікт поколінь. Зараз старшого покоління у нас дуже мало лишилося, мого покоління, а в основному молодь, середнє покоління. Молодь, я не бачу ніяких конфліктів. Якось вони не відчуваються, молодь працює, успішно працює, дуже багато працює. Завзяті, так? Прийшли завзяті молоді люди. Мабуть, і вибору не лишається, тому що роботи багато. У нас постійно оголошуються конкурси на заміщення посад. Так що у нас трупа поповнюється. А акторів все ж малувато. Не вистачає. Кожного року випускаються актори і можуть приходити до вас. Звичайно, оголошуються конкурси. Нещодавно теж був конкурс. Конкурс для того існує, щоб був відбір. Може, це і хороші люди, і талановиті, але не вписуються в колектив нашого театру. А що потрібно для того, щоб вписатися? Які саме риси, ваш погляд? Це важко сказати. По-перше, людина повинна володіти мовою українською бездоганно. Потім, залежно від типажу, потрібен зараз такий актор чи актриса, чи не потрібні. Це є в кожному театрі саме такий підхід. Вирішує режисер, що треба, чи хто? Для цього є художня рада.
котра присутня на цьому відборі, на конкурсі, і колективно вирішують. Пане Володимире, от 42 роки, так? Це дуже вже, ну, немало, багато, так? Чи є такі от знакові ролі ваші, от якими ви все життя живете, які хотілося б повторювати? Ви знаєте, повторювати не можна, тому що час минає. Ні, інші. Ви потім граєте цих же персонажів, але вони інші? Ну, скажімо, Наталка Полтавка у нас йде вже більше 20 років. Ну, звичайно, і мій герой розвивається, росте і, мабуть, старіє разом зі мною. Герой – це хто? Це Возний. А так, ну як, якщо довго йде вистава, звичайно, розвивається образ. Ви щось можете додати до того образу, так? А, можливо, інтерактив? Структура лишається. Не можна порушувати структуру вистави. Але внутрішній світ актора, як виконавця, звичайно, він міняється. Хоче він цього чи ні. А ви помічаєте різницю, от який був Возний 20 років тому? Є. І який він зараз? Є. Звичайно, спрацьовує і досвід, і вік. Ну, то зараз вже можна сказати, що от він досконалий, такий, як хотілося б. Ну, досконалості ніколи не буває, хочеться щоразу удосконалити, але, ну, да, розвивається. Пане Володимире, прощайтесь з чаєм, далі спілкуємося з вами, так, і будемо ще говорити про театр. Зараз дуже багато інтерактивів, і інтерактиви використовують майже всі. І хто хоче ближче бути до глядача, хто хоче живого спілкування і такого, аби була відповідь, відгук. Чи ви використовуєте, і чи ось Возний може щось собі таке дозволити? Ну, дозволити Возний собі не може такого дозволити. І, скажімо, ніхто у цій виставі не може собі зайвого дозволити. Тому що от структура вистави збудована так, що прямого спілкування з глядачем немає. Але у нас є такі яскраві музичні вистави, скажімо, «Тисячу ночей», де безпосередньо з глядачами спілкуються, через зал актори проходять і спілкуються безпосередньо з глядачами. Скажімо, міністри збирають подать по залу, це безпосереднє спілкування. Треба, так, так. Це безпосереднє спілкування. Потім Різдвяна ніч, ну, у нас йде під назвою «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Там теж пряме спілкування присутнє, пряме спілкування з глядачами. Угу. От, так що це залежить від рішення вистави. Або вирішується так вистава, або інакше. Ну, оскільки вирішувалася Наталка Полтавка ще 20 років тому, значить, рішення зовсім інше. Ну, тобто є такі от сталі вистави, які не змінювалися, які там, от як вже багато років вони йдуть, саме в такому варіанті, і вони продовжують. І ще будуть багато років іти, так? Тобто це саме те, куди хоче йти глядач і що хоче бачити. Це класика. Ну, я думаю, що, да, може, нові версії з'являться з часом цієї ж вистави, але я думаю, що це класична вистава. Ну, наш театр сам по собі повинен використовувати саме класичні варіанти. Ну, по-різному можна підійти з різними рішеннями. Ну, поки що ці, скажімо, «Наталка Полтавка», «Сватання на Гончарівці», «Майська ніч» – це у нас йдуть чисто традиційні рішення, класичні. Пане Володимире, а от які ролі для вас найважливіші? Ну, які би ви хотіли? Ну, ви вже про одну роль розповіли нам трошки, так? Ми вже собі уявляємо вас в цій ролі. А які ще? Ну, багато ролей вистави, котрі вже віджили себе, а роботи були хороші. Ну, це нормально, коли вистава, ну, віджила себе, її знімають вони з репертуару, поповнюють іншими виставами новими. У нас, правда, не дуже довго йшла вистава «Джокер». Угу.
Там тільки 4 виконавці були. Ну, виставу ми зняли, тому що випала одна виконавиця. Ну, потім змінила трошечки форму інша виконавиця. Ну, просто зрозуміло було, що виставу вже немає сенсу поновлювати, її просто зняли. Як кажуть, краще хороша пам'ять, ніж дурна слава. Угу. Ну так, так, звичайно. А, добре, так вийшло, так, але коли актори з неї виходять, то потрібно або поновлювати такими ж? Ні. Чи як? Чи просто знімати її краще? Розумієте, є вистави, котрі вибудовується акторський ансамбль, роль вибудовується на кожного з акторів. І заміни тут, навіть найгеніальніший актор, це заміна, це вже буде інша вистава, угу. Це вже з ансамблю випаде по-любому актор. Тому важко такі роботи. Є масові вистави, де можна заміни робити, а це чисто там 4 виконавці було у виставі. Ну, там пам'ятні, вони запам'ятовувалися, вони вже. Ну, з цією виставою ми на міжнародному фестивалі гран-прі отримали. Угу. І теж дуже цікаво, тому що я добивався до цього конкурсу більше ніж півроку, і ми були перші україномовний театр там. Угу. От, там були з Туреччини театри, ну, національні відомі театри, і ніхто нас спочатку якось в розрахунки не брав. Але ви перемогли. Це давно було? Це було в 7-му році. Угу. А о. Чи є зараз щось подібне? Чи можете ви підготуватися і так само взяти участь у міжнародних? Звичайно, але ж бачите, зараз такий час, що і фестивалів немає. Ну, на все потрібні кошти, і на фестивалі теж. Але все одно можна їздити, наприклад, з концертами, так? Чи можна їздити з театром і ставити постановки, хоча б от в Україні, от ви так вже робили, їздили у військові частини, показували свої вистави. Так, а з якими виставами їздили? Що більше хотілося? Знову ж возили «Сватання на Гончарівці». Ну, технічно це не складні вистави. Тому «Сватання на Гончарівці», «Наталка», «Полтавка» – такі вистави, в основному концерти. Угу. Так простіше, тому що не потрібно декорацію вивозити. А ось коли ви брали участь у міжнародному фестивалі, то як ви тоді, чи возили з собою усе, що потрібно було? Абсолютно все привезли. І звук, як і всі і театри. Костюми, так? Все. Звичайно, і звук теж, тому що ну, на звуку повинна сидіти людина, котра знає виставу. Угу. І на світлі так само. Ну, це зараз, мабуть, дуже складно це зробити, так? І, по-перше, що такі політичні умови, так, це перше. А інші – це і фінансові, і треба зібрати усю трупу. І фінансові, і політичні, ну, взагалі. Я не хочу забігати наперед, але у нас є в планах поїздки знову, скажімо, за кордон і по Україні. Ну, наперед не буду забігати, розповідати. Скажімо, ми всі забобонні творчі люди, тому наперед я нічого не скажу. Пане Володимире, ну я думаю, що ви потім, коли вже це все вийде, і ви поїдете, і тоді можна буде вже про це говорити, звичайно, то ви обов'язково поділитеся з нами. Обов'язково тоді все розкажемо. Ми навіть запросимо нашого директора і художнього керівника Оксану Іванівну Петровську, вона теж з нами завжди їздить, вона вам обов'язково розкаже. Так. Ну, що ж, пане Володимире, тут хочеться звернутися, мабуть, до глядачів, які вже скучили. Хтось, може, не був в театрі, може, комусь хотілося побачити щось цікаве. То розкажіть трошки декілька слів, так? Будь ласка, ось сюди, на камеру. Ну, що, шановні глядачі, я хочу запросити вас на будь-які вистави. Судячи з відгуків глядачів, вистави всім подобаються. Абсолютно всі. От. Тому я запрошую вас до нас на вистави, хоч на малій сцені, там камерна сцена у нас, хоч на великій основній сцені, там уже більш масштабні вистави. Обов'язково приходьте, і я думаю, не пошкодуєте,
як і всі глядачі, котрі вже до нас приходили і приходять вже неодноразово. Так що приходьте до нас на вистави обов'язково. Ми вас будемо чекати з радістю. Володимир Бережницький, заслужений артист України, сьогодні був в нашій студії. Я вам дуже дякую, пане Володимире, і за ваші ролі, і за цей позитив, який ви несете. Ну і взагалі за таке бажання далі творити, бажання бути в мистецтві, продовжувати свою справу. Будемо чекати вас ще в нашій студії. Дякую, що запросили. А ми зустрінемося за декілька хвилин.